Ще під війни запах пороху та пилу. Військові фотографи з фронту привозять не тільки нові знімки, а й цілі історії. У приміщенні Дніпропетровської облдержадміністрації відкрилася виставка відомого в Україні волонтера, військового фотографа і колишнього радника міністра оборони на громадських засадах Дмитра Моравського. Впродовж 7 місяців чоловік працював на Сході, де фіксував перебіг і наслідки збройного конфлікту. Виставка в Дніпрі – перша і ще не повна. Фотограф каже, що у процесі підготовка матеріалу із Донецького аеропорту. Сам Дмитро завітав на відкриття у Дніпро просто із Мар'янки. У подальших планах фотографа – продовжити фіксувати на камеру всі побачені моменти бойових дій. Обычная фотовыставка, наверное, трудно передать. Я совсем недавно как-то, вот, наверное, сам пришел к сознанию того, что фотографии должны немножко рассказывать. Надо фотографии для того, чтобы люди понимали то, что фотографии не отображают. Тут настройки, наверное, может быть, переживания, которые с ними связаны. Вот эта фотография, на мой взгляд, это символ этой войны, потому что начало войны – это была степь, это пыль, жара, старая техника невероятно, и дух наших воинов. Фактически все построено было, вся война, на сопротивление этого духа и героизма наших бойцов.